Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює секс-символ 14-го століття. Тип, який п'є так багато води, що створив ту пустелю, де я 40 років ходив. Скуф в першому поколінні Кирило Ганін. Що таке скуф? Що таке? Це щось неприємне, сподіваюсь? Правильно ж? Добре. Зірка шоу-бізнесу і Давиду, Дніпро та офіси, Фіма і ескортниця. Фіма Константиновський. До новин. До новин! Сироїдку Джері Хейл було затримано в Мальме за порушення порядку на вулиці. Далі з протоколу поліції відсмоктала троснику. Кінець цитати. Райдер Кирила Ганіна більше схожий на меню із шашлички. Єдина різниця в тому, що на меню в шашличці менше слідів від жирних пальців. Вибачте. Вона сміється на тебе. Це нормально. Реальних пацанов спочатку пересматриваю. Петро Симоненко відповів журналістам, чим він займається на пенсії. Я їбу бабу Ягу, директор компанії «Аніматорів», розповів про своє особисте життя. На розетці з'явилися чіпси зі смаком члена та вагіни. Директор фірми «Люкс» вже відреагував. Незабаром на ринку з'явиться «Люкс» з підзалупним сиром. Просто треба ранку дочекатися, прокоментував маркетолог. Фіма, це тобі не новий канал. Біле. І біле сухе вино. А зараз рубрика «Пох плюс пей». Тут ми читаємо реальні заголовки, на котрі «Всім пох плюс пей». І перша новина. Дзідзьо назавжди відмовився від свого образу. Давайте всі разом. Пох плюс пей. Настя Кам'янських заспівала іспанською в ефірі американського телешоу. Пох плюс пей. Андрій Бережко випустив свій сольний стендап-концерт. Пох плюс пей. Тут треба серйозно. А тут ти прям включилася. Ладно. Пох плюс. Я дивився, мені сподобалось. Пох, мені точно, пох плюс поїб. Але тепер вже не тільки всім людям, а й алгоритмом Ютуба вітаю з 12 тисячу переглядів. Ні, це все кудись на 5 тисяч побіг вперед. Це були всі новини з рубрики «Пох плюс поїб». А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент. Результат інцесту в родині вікінгів. Один з друзів Боби Месі. Син засновника Child Free, людина, яка з'їла гриб Супер Маріо, Андрій Бережко. Андрію, ти в ефірі! Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж зі зйомок просмажки Юрія Ткача від мінус першого. В США просмажували Трампа, а в нас просмажують Юрія Ткача. Бо Ткач і Трамп дуже схожі, адже обидва ніяк Україні не допомагають. В залі були присутні такі люди, як Микола, Настя, Сєрий, Модест і чувак з п'ятого ряду. Коротше, будь-які люди, яких знають більше, ніж Макса Вишинського. Фіма виступив секрет-гестом, тому був сюрпризом і для самого Ткача, бо Юра взагалі не ставив на те, що цей співучий мажор колись стрельне. Студія. Так, це правда. Андрію, скажіть, це правда, що Кирило Ганін не змив в туалеті і Даня Повар з цим на сцені виступив? Та який ще перформанс довелося побачити на цьому заході? До речі, ведучим вечора був Сергій Середа, тому вже в Ютубі ви, на жаль, побачите вже обрізану версію події. А ранній доступ до випуску без цензури вже можна отримати нашим спонсорам на Ютуб, а також на нашому Buy Me Coffee чи Патреоні. Студія! Дякую! З нами на зв'язку був наш спеціальний кореспондент, хлопець, який встановив рекорд пологового будинку за весь час його існування, бо вже на 5-й секунді сказав «Чиназис». Кумир чотирьох людей – Андрій Бережко. А ми повертаємось до новин. В житомирському чемпіонаті з бейсболу переміг Google, бо він єдиний, хто знав правила. На гендер-паті блогерки Сталі Макеєвої вартістю понад 2,5 мільйони гривень виступала Вірка Сердючка. Тому святковий торт був з фіолетовим кремом, бо в них трансвестит. Фіма. Засуджую. А зараз жарт від підписника. Pornhub легалізувався в Україні як постачальник електронних послуг і буде платити податки. Тепер можна буде задонатити в бюджет однією правою.
Якщо теж хочеш, щоб твій жарт потрапив у випуск, то добий новину, яка знаходиться в закріпленому коментарі. Найсмішніший жарт ми візьмемо в наступний випуск, а всіх інших змусимо дивитися шоу «Між нами» на Stadium Family. Ваню Кахурт... Аля Кахарча! Ваню Кухарчука так часто били струмом в шоу-розряд, що якщо знову буде блекаут, Фіма зможе від нього ще декілька місяців заряджати свій вібратор. Мені подобається оцей спектр асоціацій зі мною сьогодні. До речі, за кожен коментар та лайк під цим випуском ми донатимо по 1 гривні. Чим більше лайків коментарів, тим більше донат на ЗСУ. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, дівчина, у якої вагіна як подорожник, бо хоч до рани прикладає. Людина, чий хлопець ніколи не стане опозиціонером, бо не хоче, щоб влада змінилась. Влада Глеба, Владо, ти в ефірі. Чіназис. Саундтрес. У мене фамілія Глеба, якщо що. Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж зі стріт-рейсингу в селищі Успішні, всі до Києва, заєбалися Полтавської області. Тут такі старі радянські машини, що, можливо, на одній із них ще є трішки Віктора Цоя. Прямо перед початком змагань пішов дощ. Кажуть, що це сльози Пола Уокера, який побачив з неба деонексію. У брата голови села немає грошей на тюнінг машини, тому йому розказали, чим гра в кальмара закінчилась, щоб у нього був хоча б спойлер. Один із депутатів сказав, що візьме участь у гонках, тільки якщо на фініші можна буде в'їхати в натовп людей. Студія Чіназис. Чіназис. Місцевий фанат Шумахера сказав, що буде робити все, як його кумир, тому просто на лижі роз'їбався між дерев. Засуджую. Щойно у одного із учасників прямо на фінішній прямій вибуло передачу. Там після третьої в нього йде супермама. А, це я, типа, дублюю, як гонки йдуть, да, я маю... А, понятно. Фіма, що ти мовчав? Можеш отак робити ще очима? Один із гонщиків відпустив кермо і перехрестився, проїжджаючи церкву, тому через хвилину вже почув подяку від самого Ісуса Христа. Переможці начертили дорогу на цицьках 80-річної пенсіонерки і вже третю годину всім селом не можуть її занюхати до кінця. Студія. Знюхати. Занюхати. Вони нічого вже не можуть. Дякую. Дякую. Ну. На зв'язку з нами була дівчина, чию пісю перед сном замість заспокійливого нюхать можна. Людина! Людина, яку дрочили з коментарів, просили запросити і сіли з нею в кадр. Владислава Глеба. На сьогодні це всі крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, чиї руки виглядають так, наче він прямо зараз в ломбард пізду. Кирило Ганін. А також хлопець, що собі як до хуя виправдань придумав, щоб чужим дітям цукерки давати. Фіма Константиновський. Підписуйся на канал, пиши коментар від 7 слів, якщо теж, коли бачиш собаку, думаєш, бля, як же її пізда, лежить де хоче, на роботу не треба ходити, ще язиком до ЄС дістає. Кайфи. До наступного понеділка. Бувай. Всім гарного дня. Чіназес, уху. Фейк чи ні? Зараз треба вгадати, фейкова новина чи ні. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт. От все начебто просто. В Колумбії жінка вимагає поховати її поруч зі своїм померлим собакою. Я скажу, що це фейк. Це фейк. Ну і дурак. Я вважаю, що це правда. Я вважаю, що це пізді якийсь. Це фейк. Ну і я дурак. Ой. Фіма, тільки давай, будь ласка, зараз не треба якісь зашкварні факти, типу, ну, на червоний пішов. Ні, ну, я один раз в суботу що-то делав. Хуліган. Я одразу йшов, колись пішов пов церкву, і от так просто машинально. От такий зашкварний факт. Зашкварний факт. Я дуже, ну, тоді було дуже соромно. Тоді було дуже соромно. Коротше, мені подобалась дівчина. Мені було, давай так, мені було років, типу, там, 15, а їй було,
20-21. От. І вона мені запропонувала... Нормально. Це нормально. Це мрія. І вона мені запропонувала піти в парк, типу, прогулятися. І я думав, невже, я їй теж сподобався. Ми там з нею перетинались, я там прям вдягнувся, дуже красиво. Коротше, і я прийшов в парк. Сам себе роз'їв. Да. Я просто згадую, як я виглядав. Це лакірований кросовок, нахуй, звідки лак на кросів. От, і я дуже гарний приходжу, а вона взяла з собою свого брата молодшого. І вона нас вдвох просто катала на атракціонах. І оцей момент, я пам'ятаю, коли я їду з братом і так на колесі цегольодовому, і вона нам маше. І я сиджу, думаю, і дал б***б. Шиї в лакірованих красунках. Ну це чесно, ну типа... Кирюх, ну прям зашквар. Не то, щоб... Ну... Давайте швидесенько, може я десь розказував, може десь хтось чув. Якщо що, просто на одному з перших фестивалів Ліги сміху, десь о 5 ранку я зайшов в номер до якоїсь молодої команди, вони мені сказали, о, це Фіма із Дніпров. І я одразу після цієї фрази наблював їм прямо на пиво. Типу, от я заходжу, вони кажуть, о, це ж Фіма із Дніпров, і я їм одразу, типу. От це вже хорошо. А чому? А цих пір як зашкварно тільки про блювоту, про жопу, сраку, наркоту. Мені було більш соромно тоді, коли на оглядовому колесі я це бачив від моєї крашихи. В Аргентині двійника Майкла Джексона визнано винним у сексуальному насильстві над неповнолітньою. Над неповнолітньою. Я вважаю це пізніше. Я вважаю, що це фейк. І я вважаю, що це фейк. То пусть буде правда. Це правда. Та є! Зашкварна історія. Я їла насіння з бабусею і з її подругою. І подруга бабусі сказала, підійди до мене, я тобі дам насіння. Я підходжу, вона каже, давай ручку. І вона мені випльовує його зі свого рота на руку і каже, от смачного. Це зашкварна історія. Я таке люблю. Ну. А потім її щелепа була ще в воді, бо вона ночувала в нас. Не знаю. Це для мене... Зашкварненько, да? Ну в усіх різне життя. Не всі блівали на поліцейських, розумієш? Є люди, в яких було нормальне життя. Я один раз кончив сам собі в глаз. А що, на дарт взагалі нема, да, грошей? Це було, До речі, кажуть, що це боляче пізді. Боляче. Потім каже, що глас там пухнався. Хто це каже? Хто ці люди? Скорость. Ти знаєш, з якою скоростю вилітає сперма з члена? Откуда він знає, що кончав? Я знаю. Скільки? Майже 60 км на годину, чувак. 60 км? Майже. Ти що? Я бачив, як маленький гаїшник колись її зупинив. І отак я таким чином чи це не вбив. Ну, коротше, це було. Я був з дівчиною своєю, все нормально. Я отак сидів на дивані. Вона отам на колінах була. І вона. А що, щось загубила? А потім просто в один момент вона така. Ха-ха! І в цей момент я, ну, мені стало очень. Яка висела дрочка у вас. Кирюша, на що ти це розказав? Я не хотіла, щоб це хтось знав. А от. Я б в цій історії твоє ім'я взагалі не упоминав. Ніхто б і не поняв, що це ти. Мені здається, тепер в тебе повинна бути травма, якщо ти будеш на концертах, і тобі співак дає мікрофон, ти... Ні! Так, і око прикриваю. Кирюх, ну так і що, боляче дуже сильно, да? Чувак, у мене око було червоне дні три, мабуть. Прям, ну, це пізда як боляче. По-перше, це несподівано, воно потрапило прям в око. Не то, що я успів закрити, 60 кілометрів час. Мене мапет збив, на. Маленький такий. Хот Вілса, ти так. Чуєш? І що ти наступні дні, коли тебе запитували, чому око червоне? Що ти казав їм? Що ти кончив собі глаз? Ні. А що ти придумав? Та я не виспався сильно. На один глаз. На один глаз, на одну сторону доспав. Накурився на одну сторону. Так, на одну сторону тільки накурився, так. Тільки з одної сторони красний. Так, я підтримую історію про бабусь. Так. Я колись в дитинстві. Теж, у тебе такі класні історії, але їх всі чув. Так от, я колись в дитинстві надивився американських фільмів, комедії були дуже популярні там. От, і, коротше, був день народження бабусі.
щось там 70-80 років. І коли вона сідала, я прибрав стул з-під неї. І вона реально дуже сильно впала. А я не розумів, чому їй боляче, ти розумієш? Ну, тому що це смішно. Це ж смішно. В фільмах же там а вони прям боляче. І мене мама питає, нахуй ти це зробив? А мене мама така, знаєш, нахуй. Але співає це, правда? Нахуй. Я не розумію, навіщо це зробив дійсно. Я такий думав, що це такий прикол буде. І що, бабуся? Ні, ну забилась вона. Ну, він там щось з копчиком був. Просто от, за такі історії мені соромно. А ну там, де я облівав якихось людей. А чого ти не розкажеш, як ти куртку в Польщі проїв з паспортом? Так, а скільки буде випуск? 6 годин? Ну то пізда, блядь. Приходить чучело, сука. 3 години ночі в Польщі я не їду, моя куртка. Випадався? А там паспорт. Ніхто в мене не вірив, що я знайду. Чувак, він на слідуючий день пізде в шаурмешну, де він був. Куртка отак висить нахуй на крючку, блядь. З паспортом. З паспортом? Так. Ми думали, що він уже все, останеться. Це для вас всіх зашкварна історія, тому що ніхто з вас в мене не вірив. Ви ахуєли, коли я прийшов з курткою. І шаурмою. Ми розганяли, що він спеціально паспорт проїбав, щоб в Польщі остатися. Йобаний шаурмішник, блядь, не знайшов куртку. Я пам'ятаю, коли я дійсно провтикав куртку, прям добу вона висіла в шаурмі. Десь там, Краков, Вроцлав. Вроцлав. Коротше, я повертаюсь, я йду один, тому що, коротше, я набухався вночі і загубив куртку, і в дні був паспорт. І коли мене шукали пацани, я кидав маячок і з'єбався. Ну, типу, я кидав, де я, і звалив всі точки. Я кажу, а вони їли, коротше, там багато хто в ресторані залишився, я вже пішов за п'яне вішня на площу. І вони мене втратили, я такий, ідіть нахуй, я все, я один, ви мене кинули, я пішов гулять. І наступний день, коли я кажу, може хтось мені допоможе шукати куртку, вони мені кажуть, пішов ти на... Сам давай, ти ж сам, одинокий вол. Я знайшов куртку в шаурмі і повернувся, пам'ятаю, відкриває мені Карагодін двері, я в цій куртці, і він в ній. Але ніхто в мене не вірив. Бувайте. Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на ЗСУ.